Мітингують і в Грузії. У центрі Тбілісі зібралися прихильники опозиції, які не згодні з результатами парламентських виборів, що відбулися в країні 31 жовтня. Там, за попередніми даними ЦВК, перемагає правляча партія «Грузинська мрія – демократична Грузія». На акцію протесту вийшли і політики від опозиційних партій. Вони переконані, влада сфальсифікувала результати шляхом підкупу виборців. Мітингувальники біля парламенту встановили намети. Їм намагалася завадити поліція. Як наслідок, відбулися зіткнення.